США ще вагаються щодо передачі ЗСУ нової далекобійної зброї, натомість від Франції може бути максимально приємний сюрприз. Цілком імовірно, що версія крилатих ракет «Скальп», які передадуть Україні, зможе поцілити, до прикладу, у Керченську переправу, навіть без небезпечного підльоту до лінії фронту. Про 1000 мікродронів від Норвегії та про нові «Петріот» від Німеччини, про казкові звіти дідуся Шойгу, про справжні реакції українських захисників на стрільби з леопардів, а ще про сумну історію російського гіацинта, якому ЗСУ навіки розбили садовий горщик. Події 504-го дня Великої війни з Росією у матеріалі Олексія Пасака. Дедалі ближче до товстої ракети. Білий дім продовжує непублічні дискусії щодо можливості постачання ЗСУ ракет «Атакамс». Принаймні, це стверджує видання The New York Times, посилаючись на власні джерела. У США хотіли б залишити це озброєння для власних військових планів, але консультації та переговори щодо необхідності передати 300-кілометрові ракети Україні досі тривають. «Атакамси» по них немає жорсткої відмови. Тобто це питання, яке коливається на столі, як то і залежить від президента. Від там, ну ладно, хай полежить ще. Окей, ще полежить. А потім в один момент може і все-таки вирішити, коли побачить дійсно великі результати на фронті. Я думаю, що це все буде, озброєння буде, але ще раз, залежить від прориву наших військових. Зрозуміло, що вони дають мало, але чекають більше. І ось тут це таке замкнуте коло, коли наші військові вирвуться, я впевнений, що це буде. Так, буде не швидко, і тоді можемо отримати те, що ми чекали, але ж питання в кількості. А ось щодо кількості французьких крилатих ракет «Скальп» уже є певна конкретика. Одне із джерел агенції Reuters стверджує, що для початку Париж поставить 500 таких ракет. Інше джерело має більш цікаву інформацію. Кажуть, що ракети надійдуть із запасів французького війська, і їх буде, цитата, «значна кількість». Але головне навіть не це, а те, що йдеться не про експортну версію «Скальп», обмежену дальністю у 300 кілометрів, а про оригінальну розробку, яка може підсмалювати Кримський міст, зносити вщент бази окупантів у Севастополі та іншому глибокому тилу, адже летітиме на понад 5000 кілометрів. Вільнюський саміт НАТО приніс багато хороших новин для України. Німеччина, зокрема, надасть додаткові пускові установки комплексів протиповітряної оборони «Петріот», а Норвегія зробить так само, але вже із системами ППО «Насамс» і передасть не лише їх. Раніше союзники вже постачали українським бійцям новітні мікродрони Black Hornet. Вони точно стануть у пригоді під час розвідки та міських боїв. І якщо раніше ЗСУ отримували фактично на тест кілька десятків таких комплексів, то тепер норвежці повідомили, що передадуть одразу 1000 цих чорних шершнів. То що ж там на московських болотах? Кремль традиційно скавчить щось про неприпустимість постачання озброєння Україні і відправляє на сцену навіть не речників Генштабу, а цілого міністра нападу Шойгу. Той, звісно, має нові казкові звіти про вигадані втрати України під час контрнаступу. Уничтожено 21 самолет, 5 вертолетов, 1244 танка и других боевых бронированных машин. В целом ни на одном из направлений противник своїх цілей не достиг. Але якщо ці побрехеньки Шойгу перевернути дзеркально, то він виявиться правий. Супротивник не досягає бажаної мети. І навіть спроби російського наступу у відповідь, як біля Водяного на Авдіївському напрямку, завершилися розстрілом бронегрупи ворога. У 53-й механізованій бригаді імені князя Володимира Мономаха звітують. Знищили і техніку, і екіпажі. Лише в цьому бою у росіян поменшило одразу на 9 БМП. Ворог любить розповідати про підбиті леопарди чи Бредлі, знімаючи одні й ті самі уражені бронемашини з різних ракурсів. Але найкращі ракурси з роботою леопардів мають лише ЗСУ. І коментарі також. Красавчик наш. Вот она, бля. Техника богов. Ай-яй-яй. Тихо ты сюда.
Давай, маленький, еще парочку дай. Оп, дуло опустил. Ай, хорошо. Что там происходит, ебаные волки? Не розуміють, що відбувається, і окупанти десь на Таврійському напрямку. У командуванні ЗСУ повідомляють, лише за добу знищили понад 20 одиниць техніки московитів. У звіти на цій ділянці фронту днями потрапляла і самохідна артилерійська установка «Гіацинт-С». Який вигляд вона має після відпрацювання Сил оборони України? Відео сповнене суму від російських загарбників. Вот здесь он прям стоял и в него ебало, блядь. И он разлетелся, блядь. А куда разлетелся, хрен поймет. Да если они его здесь поставили, Отсюда они стреляли. Они стрельнули. Говорит, на завтра оставим, блядь. И пошли пешком туда себе домой. А вот шляпа его, блядь. Дулко, блядь. шалец. Слабо он взлетел, наверное, да? Развернулся несколько раз, блядь, в воздух, блядь, и ебался. Олексій Пасак, 5 канал. Окупанти продовжують залякувати населення у тимчасово окупованому Маріуполі Донецької області. У Генштабі повідомляють, що загарбники здійснюють масові рейди будинками та квартирами місцевих жителів. Перевіряють документи і мобільні пристрої, щоб знайти патріотів України, які допомагають силам оборони. Водночас за добу ворог завдав 59 авіаударів та скоїв 40 обстрілів з реактивних систем залпового вогню. Основні зусилля окупанти і надалі зосереджують на Куп'янському, Лиманському, Бахмутському, Авдіївському та Мар'їнському напрямках. Там точаться тяжкі бої. Українська авіація за добу 6 разів ударила по ворогу, а підрозділи ракетних військ і артилерії ліквідували 16 артилерійських засобів, 4 зенітно-ракетних комплекси та 2 станції радіоелектронної боротьби росіян.